Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. На часі актуальне інтерв'ю. І сьогодні наша тема – судова справа щодо призначення Юлії Піщанської на посаду директорки Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. В студії, власне, пані Юлія Піщанська і Володимир Брес, юрист. Отже, мої вам вітання у нашій студії. Доброго дня. Про музейні справи посередковано будемо говорити, але більше пропоную все ж таки сьогодні зупинитися про судову тяганину. Це другий чи вже третій рік, нагадайте? Другий рік, так? Добре, 1 жовтня адміністративний суд виніс рішення, яке в засобах масової інформації і на особистих сторінках учасників процеси трактують по-різному, з точністю до навпаки. Ну, от, наприклад, Яна Тимошенко, директорка музею садиби Яворницького, святкує свою перемогу. Юлія Піщанська свою, тому спочатку до юриста. Володимире, нагадайте нам коротку хронологію подій і допоможіть розтлумачити останнє рішення суду. Добре. Значить, зараз те, що ви сказали, 1 жовтня було рішення саме апеляційного адміністративного суду, 3-го апеляційного суду адміністративного, після якого рішення набирає законної сили. Цим рішенням апеляційного суду було частково скасовано рішення першої інстанції, яка розглядала раніше цю судову справу. За результатами рішення апеляційного суду було скасовано рішення окружного суду щодо окружного адміністративного суду щодо скасування рішення обласної ради про призначення пані Піщанської директором історичного музею, а також було скасовано рішення щодо зобов'язання обласної ради призначити новий конкурс на заняття посади директора історичного музею імені Яворницького. Тобто основними юридичними результатами розгляду справи, якщо брати всякі юридичні нюанси, яких є дуже багато в цій справі, є те, що на сьогоднішній день пані Піщанська є повноправним, повноважним директором Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. З нею укладено контракт обласною радою на підставі рішення обласної ради. Цей контракт ще є чинним і дійсним на протязі буде 4 років на підставі проведеного конкурсу та цього рішення. І ніяких нових додаткових конкурсів на сьогоднішній день, зобов'язання проводити цих конкурсів немає обласної ради і їх не буде проведено. Тобто такі основні висновки. Тобто можна в цій справі ставити крапку? Чи є якісь там, знову-таки, апеляційні скарги, чи касаційні, чи які ще? І що тоді святкує Яна Тимошенко? В будь-якій справі крапку можна ставити лише на певний проміжок часу. Так? Ну, тобто, якщо брати юридично, то з юридичної точки зору, то рішення апеляційної інстанції набрало законної сили. Тобто, однак, воно може бути оскаржене. Як, наприклад, якщо брати рішення першої інстанції, то воно не набирає законної сили після прийняття рішення і може бути оскаржене в апеляційній інстанції. Да? Тобто, це оскарження рішення, що не набрало законної сили. В нашому випадку рішення набрало законної сили і може бути ще оскаржено в касаційному порядку у Верховному суді. Добре. Незадоволені призначенням Юлії Піщанської, в першу чергу, мають претензії до процедури конкурсу і таким чином до обласної ради. Мене цікавить, як взагалі обласна рада реагує на все те, що відбувається навколо вашого прізвища? Я можу сказати, що я залишаюсь директором. Ніяких розпоряджень щодо того, щоб я звільнила це місце, немає. Ми продовжуємо співпрацювати. Є певні плани на майбутнє, і вони будуть втілені разом з моїм роботодавцем, скажімо так.
Давайте спробуємо пояснити нашим глядачам, чому саме за вашу посаду, за посаду, ну, скажімо так, ну, музейника, да? Така запекла боротьба. Що це таке? Це щось особисте? Чи є? Ну, як ви вважаєте? Так, я колись вже була в цій студії, коли ми розповідали про рішення суду першої інстанції, і ви питали мене про те, що чому ж саме за це крісло ведеться така боротьба. І я ще тоді розповідала про те, що, як на мою думку, це, власне, особисті якісь претензії людини, яка отримала 0 голосів на цій комісії. І, звісно, переживати перемогу іншої людини дуже важко. Але іноді це необхідно, ми не завжди перемагаємо. Але ця історія вже триває 2 роки, і я думаю, що тут мова йдеться про такі образи, що, можливо, їх передолати неможливо. Добре, 2 роки. Що далі, Володимир? Тут, в принципі, не все залежить від сторони третьої особи. В принципі, третя особа, тобто весь час, коли триває ця справа, там 2 роки, навіть більше, сторона позивача, позивачки, намагається показати це протистояння як протистояння між пані Тимошенко та пані Піщанською. Однак, якщо брати, не брати до уваги оці всі маніпуляції, перекручення, то, в принципі, йде спір між пані Тимошенко, позивачкою, та Дніпропетровською обласною радою, яка є органом управління історичним музеєм, в їх компетенції, повноваженнях призначати директора історичного музею, що вони і зробили, да, провели конкурс та призначили. Це не зовсім юридичні категорії, однак оці всі у публічній сфері образи, якісь гучні заяви, вони додають якогось такого, да, скандальності цієї історії. Тому що буде далі, ми навіть не можемо спрогнозувати, що ж, які далі дії буде з боку позивачки у публічній сфері чи у юридичній. Ми можемо сказати озвучити деякі висновки щодо наших дій. Ну, по-перше, як я вже сказав, рішення апеляційної інстанції є таким, що набрало законної сили, і там встановлені певні юридичні висновки, і про які я вже сказав, да, щодо директорки музею, щодо її перебування на посаді. Окрім того, в цьому рішенні суду апеляційної інстанції зазначені ще деякі висновки. По-перше, нарешті визнано діяльність в сфері кінематографії діяльністю в сфері культури. Тобто це до стажу, так? Так, да? Да. Тобто те, що кіно таке мистецтво. У рішенні суду першої інстанції було зазначено протилежне. Ну, тобто це взагалі незрозуміло. Там, з рішенням суду першої інстанції, його необґрунтованість та незаконність навіть не визиває сумнівів. Про що було зазначено неодноразово і при розгляді справи в апеляційній інстанції. По-друге, вже немає у суду ніяких зауважень щодо плану розвитку музею, який був озвучений під час проведення конкурсу пані Піщанської, тобто на цей план розвитку на 1-5 років. Тобто у позивачки була позиція, що він був зроблений неправильно, там не було розбито на 1-5 років окремо. Ну, суд сказав, що це все неправильно. Тобто сам план розвитку був правильно презентований, влаштував все добре. Тобто це вже дуже добре.
Є в рішенні суду і деякі речі, які нас особисто не влаштовують. Ну, не влаштовують з юридичної точки зору. По-перше, рішення суду апеляційної інстанції, воно, як ця справа така непроста та особлива, так і рішення таке особливе, тому що окрім самого рішення суду, є ще до цього рішення особлива думка судді. Одного з суддів, причому головуючого в колегії, який не погодився з певними висновками суду. Тобто це якось було відображене? Це да? є окремий юридичний судовий документ, окрема думка судді. Так, де зазначено трохи інші висновки, які відрізняються від тих, що містяться у самому рішенні суду апеляційної інстанції. Зокрема, щодо формування складу комісії, там суд апеляційної інстанції прийшов до висновку, що комісія була сформована невірно, тому що громадські об'єднання, які подавали свої кандидатури у складу комісії, не мали відповідного функціонального спрямування. Однак ми з цим категорично не згодні, хоча це претензія не для третьої особи, а до відповідача. І про це зазначено і в нашій апеляційній скарзі, і в апеляційній скарзі відповідача Дніпропетровської обласної ради, і от в цій окремій думці. Тобто, на нашу думку, комісія була сформована правильно та правомірно. Це по-перше. По-друге, у рішенні суду апеляційної інстанції зазначено, що певні документи, в яких містяться помилки щодо учасника конкурсу Піщанської, да, тобто там були помилки, що пов'язані з датами, якісь там в автобіографії. Так от, ці помилки викликають сумніви щодо достовірності вказаної конкурсанткою інформації. Тобто, оце єдина юридична підстава, важлива, яка була юридичним обґрунтуванням, чому суд апеляційної інстанції залишив рішення першої інстанції щодо незаконності рішення комісії по конкурсному добору в силі. От саме цей факт і святкує пані Тимошенко, відповідаючи на ваше попереднє питання. Так. Однак в окремій думці, особливо досить чітко обґрунтовано, юридично зазначено, що ці сумніви, вони взагалі не є належним та допустимим доказом, ну, тобто взагалі. І ще багато є всіляких юридичних моментів, які пов'язані з рішенням апеляційної інстанції, там певні недоліки, які вже є юридичними нюансами. Тому, якщо брати відповідно нашу позицію, то саме висновки апеляційного суду щодо оцих моментів, про які я сказав, які залишились в силі, ми будемо, скоріш за все, консультуватись та ще готувати касаційну скаргу та йти в Верховний суд, щоб скасувати ці висновки також. Добре. Дехто з ваших антипатиків, пані Юлія, зараз балотується кандидатами в депутати до різних органів місцевого самоврядування. Прізвища не буду називати. Вони зараз активно з вами борються, чи вже як учасники політичних процесів їм не вистачає часу? Ну, я можу зазначити, що якщо перші засідання апеляційного суду проходили під таким дуже прискіпливою увагою громадськості. Там збиралися люди, вони щось вимагали, намагалися навіть пройти в зал засідань. Зараз на останньому засіданні, я так розумію, майже нікого не було, тому що всі ці люди, про яких ви кажете, вони, мабуть, займаються своїми предвиборними справами, і слава Богу. Зрозумів. Мабуть, останнє запитання на сьогодні. Як відреагував колектив і реагував колектив протягом цих двох років і на останнє рішення суду?
Ну, дійсно, колектив дещо в розпачі, тому що ті заяви, які лунали, вони дійсно протилежні, і було багато і вітань, звісно, і були такі якісь мовчазні погляди. Эх. Як все склалося. Але ж все одно це нічого не змінює. Ми продовжуємо працювати тим складом, яким ми прийшли в музей, і продовжуємо реформувати. І це вже якісь такі процеси, які неможливо ані припинити, ані повернути назад для того, щоб залишити, як є. Тобто тільки вперед. Добре, дякую вам за ту змогу, що знайшли і завітали до нас. Ну і скажу так, працюйте. Дякую. Ну а глядачам 9 каналу нагадаю, що у мене в гостях сьогодні були Юлія Піщанська, директорка Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. В студії, власне, пані Юлія Піщанська і Володимир Брес, юрист, говорили про судові процеси навколо призначення на посаду. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і безпечних вам вихідних.